Друзі, поговоримо про сучасні особливості ренітів у дітей та нові можливості лікування. У нас у студії знаходиться доктор медичних наук, професор, завідувач кафедри педіатрії Noдин Національного університету охорони здоров'я України імені Шупика, експерт МОЗ України, експерт департаменту Київської обласної державної адміністрації з дитячої алергології, голова асоціації дитячих лікарів Київської області Олена Миколаївна Охотникова. Надзвичайно приємно вас вітати в нашій студії. Будь ласка, Павні колеги, я вітаю вас з нашим сьогоднішнім заходом. Добрий день всім вам, здоров'я! Ну і почнемо з наших проблем. Хочу сказати, що взагалі реніт здебільшого сприймається як якась така нетяжка хвороба, не часто звертаються по допомогу до лікарів, але все ж таки можу зазначити, що це найпоширеніше захворювання людства. Частота якого у дітей складає до 40%, із них у половини воно стає хронічним. Взагалі термін реніт це як парасольковий діагноз, тому що під його дахом ховається багато різних типів реніту. І можу сказати, хоча від реніту ніхто не гине, але все ж таки він суттєво впливає на якість життя пацієнта, особливо в тому разі, якщо це має місце блокада носа, як ми говоримо, тобто абсолютно закладення носа. І це, звичайно, впливає на якість життя серйозна, і більш того, воно вимагає високих і прямих, і непрямих витрат і є серйозним соціально-економічним. Тягарем взагалі навіть і для суспільства. З усіх різновидів ринітів. У нас лише алергічний риніт, детально розглянутий, охарактеризований у багатьох послідовних версіях міжнародних програм, що тут представлено, і у 2016 році, і останньо в 2018 році була дуже цікава робота як алергологів, так і ринологів, завдяки чому з'явилася перша класифікація Кесифікаці усіх ринітів взагалі. Ну, а що стосовно риносиноситів, то останній такий керівний документ з'явився і он був оновлений у 2020 році. Що стосується теми неалергічних ринітів, це велика численна група ринітів, і це звичайно, серйозна проблема, яка пов'язана в першу за все проблеми неалергічних неінфекційних ринітів. Загалом частота саме різних форм неалергічних ринітів, неінфекційних серед загальної кількості ринітів складає 50%. На жаль, немає досі. Простих інструментів оцінки діагнозу, диференційного діагнозу і вибору терапії хворих на неалергічний риніт. Що стосується міжнародної класифікації грогінітів, про яку вже говорили, ви бачите, що дуже багато під цією парасольковим діагнозом ховається різних варіантів. Ну, в першу чергу, це відомий алергічний риніт, який, ви бачите, може мати і професійний характер, і останнім часом вже було запропоновано виділяти локальний. Алергічний реніт, який фактично не має проявів системної алергічної відбувається, коли відбудова такої алергічної відповіді, то звичайно, це якщо є тільки. Алергічні проблеми пов'язані суто з носовою порожниною. З інших боків, ані шкірними тестами, ані сироватковим методом його не можна діагностувати. Це так, тому підступна форма алергічного реніту. У нас є багата, численна кількість інфекційних ренітів, і особливо гострон, оскільки це переважно вірусна і мало буває бактеріальних інфекційних ренітів. І е, на сьогодні у нас є. Єдиним таким серйозним інфекційним ринітом серед великої кількості вірусних є, звичайно, covid 19 природи. Хронічний може бути специфічним і неспецифічним, і стосовно інших особливостей інфекційних ринітів, хочу сказати, що буває поєднання як вірусного або іншого вірусного. Ринітів інфекційного походження і особливо небезпечним я це підкреслюю є поєднання. Коронавірусної інфекції COVID-19 та респіраторно-сенситіальний вірусний інфекції, особливо у дітей, у дітей, особливо перших декілька років життя. Але ви бачите, що є інші форми ринітів, які не пов'язані з алергічною відповіддю, вони не мають імунного походження. І тому ви бачите, що на першому місці стоїть ідіопатичний риніт, коли причина взагалі не з'ясована. Дивіться, будь ласка, є неалергічний реніт з еозинофілією, що дуже часто може нагадувати алергічний реніт, але разом з тим. Він не має алергічного шляху розвитку. Медикаментозний, який може бути і алергічний з одного боку, а частіше за все, все ж бувають не численні препарати, які застосовуються як дорослими, так і дітьми. Подивіться, це і блокати, бета-блокатори, це і аспірин та інші нестероїдні не протизапальні препарати, це топічні деконгестанти, про що в нас теж буде ще йти мова. І це оральний контрацептиви, які дуже часто можуть вживати жінки, і навіть в нас теж в педіатрії є. Дівчатка, які рано починають з життя і теж можуть це е, брати до уваги і використовувати. Вегетативні реакції, особливо за рахунок холінергічної, симпатич, холінергічної системи, вегетативної відділу нервової системи, це атрофічні, до речі, за рахунок того, що часто вживаються певні ліки, які звужують судини. Це неопластичний. Це харчовий, що теж. Може мати не тільки суто алергічний характер, а не алергічний, в тому числі за рахунок дії іншими механізмами, від дії іритантів, тобто подразників будь-якого характеру, від дії емоційних факторів, тобто психогенного характеру, неалергічний реніт. На зміну погоди дуже часто буває у багатьох людей, які мають дуже серйозні вегетативні проблеми до пристосування до особливо змінених. Варіантів погоди. І, звичайно, це анатомічні дефекти, які мають і діти в першу чергу. Але подивіться, будь ласка, що і системні захворювання, вони теж мають проблеми пов'язані з тим чи іншим варіантом Реніту. І це і первинна мукоцелярна недостатність, це муковісцидоз, дуже добре знайомий. Це синдром Юнга, який, на жаль, визначає собою ан о, о спирні, тобто ці чоловіки не дітородні. Це, крім того, імунодефіцити, і ви бачите, що до них ми можемо віднести з певною мірою системний червоний вовчак, ювенільний ревматоїдний артрит, СНІД, як четверту фазу вілінфекції, дефіцит антитіл, грануломатоз з поліангітом і саркоїдоз це системні Васкуліти. І крім того, гормональні стани, які можуть теж бути і у дитинстві, а особливо в юнацтві, це вагітність, в тому числі у нас буває, коли ми два покоління можемо забезпечувати медичною допомогою. Це гіпотиреоїдизм і це у дорослих, звичайно, старечого покоління, синільний риніт. Ну і такі у нас дуже серйозні зараз зміни, ми потрібно вже проводити диференційну діагностику, особливо тих варіантів, коли це дуже важко визначити. Таким чином, у нас безпосередньо по простому можна клінічні фенотипи ринітів визначити як перший три основний тип алергічний риніт, інфекційний риніт, це другий тип неалергічний неінфекційний риніт і можливі їх комбінації. А саме головне, що ці комбінації розглядаються як четвертий клінічний фенотип. Головна відмінність неалергічного реніту від алергічного реніту це відсутність імунних механізмів у патогенезі, що в практичній діяльності може бути таким, що немає специфічним імуноглобулінів і у носовому слизу, і сироватці крові, і негативні шкірні прикінці. Тести, оце є головним. На сьогодні у нас відомо понад 200 респіраторних вірусів серед 500, 500 відомих взагалі вірусних збудників. Ви бачите три такі колонки, які можуть узагальнювати, об'єднувати класичні збудники, вірусні, нові і класичні збудники, які повернулися. Після довгої перерви. І нові збудники. От бачите і середню колоночку, що там багато коронавірусів. Дійсно, у нас останнім часом з'явилося декілька коронавірусів, а перші з них з'явилися ще у 50-х роках і мали дуже легкий перебіг хвороби. Ну, Перший SARS, це КОВ-1, В 2003 році це було у Китаї. Після того в арабських країнах був близько східний царс у 2013 році він був значно тяжчий, аніж SARS китайського походження. Ну і ви бачите, що на рівні з цими новими повернулися риновірус зі ста відомих риновірусних штамів, тип це. У 2007 році і аденовірус з 54 повернувся тип 14. Нові збудники, метапневмовірус у 2001 році, і він, ми точно знаємо, що він є, особливо серед дітей. Бокавірус у 2005 році, мінівірус, поліомавірусів декілька, щонайменше три типи. Мелака вірус у сьомому році. Всі добре знають, як в Україні був спалах грипу АH1N1, свинячий грип. І слава Богові, що нас минув вірус Ебола і вірус Зіка. Стосовно sars cov 2 Асоційованого реніту або індукованого sars cov 2 Це звичайно гостра респіраторна інфекція, перш за все, з носовими проявами, закладення носа за рахунок запалення і такого тривалого ангіонабряку слізової оболонки носа, без явної такої серйозної ринореї. Але, що дуже характерно, виникає гіпоосмія. Це зниження нюху, хоча може бути і без неї, але в більшості все ж таки зниження нюху відбувається. А також ознаки ураження ротової порожнини, і глотки – це одночасно, це і біль при ковтанні, і першіння в горлі, і сухий кашель. І також виникає не тільки гіпоосмія, а ще й гіпогевзія, а це зниження смаку. Разом з тим є шийна лімфаденопатія, особливо у дитячому віці, і дуже серйозна астенія навіть без, при легкому перебігу більш-менш хвороби. Що стосується дії вірусу sars cov 2 на безпосередньо епітелі дихальних шляхів, то можу сказати, що вірус знищує рухливі війки, Міготливого епітелію, і за рахунок цього швидше він проникає з бронхів в альвеоли, де розігрується дуже важлива катастрофічна подія, набряк легень, в тому числі який деколи сприймається за вірусну пневмонію. Ну, подивіться, будь ласка, тут є. Такі клітини вічистого епітелію готливого, це віки безпосередньо, це слизоутворюючі клітини, вони звуться клітинами Гоблів, да? а у нас звуться келихоподібними клітинами, і базальні клітини, які за певної нагоди можуть бути не тільки трофічну функцію виконувати, але можуть перетворюватися в інші, клітини, в інші клітини. Регенерація ж війок миготливого епітелію починається лише через 7 днів після їх руйнування. Тому, звичайно, потрібно прикласти багато зусиль для того, щоб це починалося раніше, або потрібно захистити ці віки від руйнації. Крім того, епітеліоцити слизової оболонки як носової, так і ротової порожнін і особливо язика, як взагалі епітеліоцити дихальних шляхів, альвел, і в тому числі тонкого кишечнику, мають дуже високий рівень експресії виразності рецептора ангіотензин перетворювального ферменту. 2, на цих клітинах. І оці е, рецептори АЦ2, зв'язуючись з С-білком, таким званим спайком вірусу SARS-CoV-2, відкривають ворота для його безпосереднього проникнення в епітеліоцити. І тому ми маємо абсолютно чіткі, чіткі докази того, що носіння захисної маски та репспіратор є цілком логічним. І необхідним профілактичним заходом високий рівень цієї експресії, ангіотензин перетворювального ферменту второго типу на епітоліацитах, пояснює в першу чергу ураження верхніх і нижніх дихальних шляхів та кишечнику, що проявляється як болями в животі, діарею, а іноді і блюванням. І саме гіпоосмія і гіпогевзія обумовлені першопочатковим ураженням нервових закінчень саме безпосередньо цим вірусом. А потім вже за допомогою транссинаптичного переносу проникає безпосередньо в центральну нервову систему з переважним ураженням клітин таламуса і стовбура головного мозку і може залишати дуже серйозні нейрогенні проблеми. Під Після того, як гострота коронавірусної інфекції вже минає. Прикріплений до оболонки патогенний С-білок. Здатний самостійно проникати через гематоенцефалічний бар'єр, викликаючи запальні процеси завдяки викиду тих численних цитокінів, що безпосередньо може викликати потенційно смертельні порушення в нервової системи. Тобто не все так просто з цим ренітом, як здавалося б, на перший погляд. Диференційна діагностика саме інфекції COVID-19 дуже серйозна ніж іншими гострими респіраторними вірусними інфекціями. Подивіться, будь ласка, інкубаційний період може тривати до 14 днів, а може безпосередньо вже починатися захворювання і в перший день після або на другий день після зараження. І, до речі, людина може бути вже останні 2-3 дні в інкубаційному періоду вже заразною, і контакт з ним може бути Теж небезпечним для тих, хто знаходиться поруч. Ну, При гострій респіраторній вірусній інфекції не більше трьох днів і не більше трьох днів при грипі. Гострий початок практично буває у всіх, але більше все ж таки виразний при грипі. Висока лихоманка може бути і при ковіді, але не так часто, переважно все ж таки є легкі і середньотяжкі форми. Але при грипі це буквально 100%. Додкова ознака слабкість. Згадайте, це нагадує COVID-19, нагадує грип, тому що астинія виникає дуже серйозно і при тій, і при іншій хворобі вірусного походження. Ну і задишка та утруднене дихання, переважно це відбувається при ковіді. Тому, звичайно, який потрібно зробити висного з цього. Будь-який випадок респіраторного захворювання слід розглядати під час пандемії як підозрюваний. На covid 19. Що стосується неалергічних, неінфекційних реніків, то це, звичайно, переважно не імуноглобулін і опосередковано захворювання, але вже часто визначально з хронічними назальними симптомами. Прояви цього його реніту виникають внаслідок дії як не алергічних, так і неінфекційних збутників таких, і це і зміна погоди може бути, і вплив різних запахів сигаретного диму та парів вейпів, що зараз дуже замість сигаретного диму. Замість сигарет, дуже часто використовується особливо молоддю, в тому числі і дітьми. Це вже проблема дуже велика, педіатрична зміни атмосферного тиску і дія певних медикаментів, про що вже йшла. Мова. Можу сказати, що на відміну від алергічних ринітів, у таких осіб відсутні коморбідні алергічні хвороби реакції, тобто немає харчової алергії, немає алергічного риніту, нема бронхіальної астми, немає крипов'янки і так далі. А результати сучасної алергодіагностики завжди будуть негативні. Що стосується класифікації неалергічних ринітів, ви бачите, що є медикамент індукований неалергічний реніт, гормональний реніт, професійний реніт, цинільний реніт, реніт, який викликається застосуванням харчових продуктів, в тому числі алкоголем, про що потрібно теж мати на увазі, і діопатичний причина невідома, але доведено, що при цьому варіанті риніту є порушення нервово-рефлекторної регуляції. Мікроциркуляції і транскапілярного обміну в слизовій оболонці носа. Ну а діагностика ринітів взагалі, особливо лікарем первинного контакту, обов'язково потрібно починати з анамнезу, причому дуже ретельному. І фізикальному обстеженні, де повинно бути визначено і спадковість, її характер, тяжкість, тривалість симптомів, наявність і або відсутність сезонності, або наявність інших алергічних хвороб, і особливо з'ясувати провокуючі фактори. Що стосується риноскопії, ми намагаємося щоб педіатри, в тому числі первинного контакту, володіли риноскопією, в ній нічого немає дуже тяжко. І, складного. і при цьому ви будете мати можливість оглянути носові ходи, носові раковини і перегородки, і оцінити стан слізової оболонки носа. Вона може бути блідою, цінатично, сірою, набряклою, або може бути оцінка і секрету, який присутній. Ну і крім того, потрібен активний пошук додаткових проїв, Особливо це стосується алергічного реніту, тому що потрібно спочатку виключити алергічний реніт, довести його, а потім вже е, думати про інші хвороби. Що стосується діагностики ренітів, то в першу чергу, незалежно від того, якщо він стає хронічним, то потрібно алергологічну діагностику в будь-якому разі у кожного хворого, у кого є хронічний перебіг. Твороби. При цьому не рекомендується широке застосування таких тестів, наприклад, мікробіологічним аналізом носового вмісту, особливо при неінфекційному риніті. Тому що, буває, люди це зроблять кажуть, в мене грип, це потрібно грибковою інфекцію лікувати якимись там проблемами. Це особливо нічого про це не значить, це просто можливо бути миттєва ситуація після того, що не це вже, вже може і знищуватися. Ну і назальна цитологія або біопсія, особливо це стосується наявності чи неможливості підвищеного рівня еозинофілів. Сама наявність еозинофілів, як бачите, при анеологічному реніті, але з еозинофілів, нічого не вирішує. Ну і Для розмежування алергічних ринітів і неалергічних ринітів в нас є тест активації базофілів, хоча його доцільність ще повністю не доведена, і можу сказати, що це ще дуже коштовна ця процедура. Ну і диференціальна діагностика ринітів відбувається. У дитячому віці, в першу чергу, зі структурно-анатомічними аномаліями, тобто потрібна обов'язкова консультація з лор-спеціалістом, а також може бути потреба в цьому, якщо ви бачите системні якісь прояви, то потрібно і з цим також проводити діагностику. Що стосується міждисциплінарного підходу, то можу сказати, що е, риніти є класичним прикладом того, як ми дуже часто користуємося консультаціями вузьких співпраців. Спеціалістів це і в першу чергу лор-лор лікаря, який може нам дати і. Призначення, наприклад, провести тимпанометрію, акустичну імпедансометрію, може призначити комп'ютерну томографію при носових пазах. І ви бачите, яка, наприклад, виглядає дуже серйозна ситуація, коли є серйозне викривлення носової перегородки, є гіпертрофія носових раковин, і складається враження, що дитина абсолютно не може користуватися. Ані правим або нулівим носовими ходами, і це блокада повна з обох боків. Звичайно, невролога, тому що буває обструктивно апне сну, коли дитина не може дихати ані носом, ані ротом. Можливо, це буде потрібна консультація лікаря-сурдолога, пульмонолога, ревматолога, генетика. Ну і, звичайно, може знадобитися і консультація ендрофінолога. Ну і можу сказати, що деякі дослідження можуть бути в плані лікаря первинного контакту, і це і вмісти еозинофілів, і концентрація загального імуноглобуліну і, і про, призначити консультацію алерголога, в тому числі щоб провести специфічну алергологіку. Телогічну діагностику. Що стосується алгоритму діагностики ринітів, то ви бачите, він достатньо простий, поступовий. І що ми повинні зробити? В першу чергу сказати, це хвороба або варіант норми. Якщо це все ж таки хвороба, то ми потрібно визначитися, чи є анатомічна аномалія у дітей з боку носової порожнини, чи немає. Якщо це немає ніяких анатомічних проблем, тоді це інфекційний або неінфекційний реніт. Якщо це не інфекційний реніт, то це алергічний або неалергічний реніт. Якщо це алергічний реніт, то, можливо, це медикаментозний алергічний. Якщо немає алергічної природи, то це еозенофільний або нееозинофільний і це вже буде конкретний неалергічний еозенофільний реніт. Причина вазомоторні прояви, то це може бути ендокринний, медикаментозний, холодовий і в тому числі психогенний. А якщо причина вже не з'ясована, то це вже буде ідіопатичний реніт, і потрібно все ж таки періодично спробувати з'ясовувати цю причину. Що стосується принципів лікування неалергічних ренітів, то головна мета це звичайно полегшення симптомів хвороби. Це обмеження контакту з патогенетичними значущими алергенами або іншими подразниками, це пробна патогенетична терапія, коли потрібно усунути відомі тригери. Потрібно вплинути на запалення, яке виникає, або на нейрогенну дисфункцію, що має місце при неалергічних ринітах. Ну і звичайно, це важлива річ, коли ви навчаєте пацієнта та його батьків, як користуватися тим чи іншим лікарським засобом, як доглядати за носовою порожниною. Якщо ж є підозри на алергічний реніт, то скерувати цю дитину до алерголога, що стосується фармакотерапії неалергічних ринітів – то дуже важко визначитися з цим. Оскільки у нас існують багато запальних фенотипів неалергічних ринітів і теоретично вони повинні бути чутливими до інгаляційних інтраносових глюкокортикостероїдів, але результати рандомізованих клінічних досліджень поки що не показали їх ефективності при тому чи іншому варіанті неалергічного риніту. Разом з тим, при фенотипах неалергічного риніту, що з умов Лини саме нейрогенним запаленням, наприклад, це ідіопатичний реніт або холодові риніти, обнадійливі результати при застосуванні капсийцину. Чому саме? Тому що це унікальна речовина, і який має. Природне походження це подразник, і він спочатку збуджує нейрони, якщо діє, після чого настає такий довготривалий рефрактерний період, під час якого раніше збудження нейрони переставали реагувати на широкий спектр стимулів. Ну І медикаментозні препарати, які ми можемо вживати в терапії того чи іншого варіанту реміту, це антигістамінні препарати другого покоління, які діють на аж один рецептор антигістаміну. Та їх активні метаболіти. Це може бути інтраназальні глюкокортикостероїди або е, системної дії антагоністи лейкотрієнових рецепторів, назальні кромони, місцева терапія, назальні деконгестанти, як дуже багато. Багато використовується в терапії як інфекційних ринітів, так і взагалі будь-яких ринітів. Елімінаційні, зволожувальні засоби дуже часто потрібно використовувати. і Якщо це робиться, то це дуже добре. Якщо це алергічний риніт, то потрібно визначитися з показами до алергенспецифічної імунотерапії. Ну, якщо це медикамент, індукований неалергічний риніт, то потрібно проводити десенситизацію. Так як це проводиться практично з алергічними проблемами, але це вже мікродозами, саме медикаменту, до якого викликається чутливість. Ну, можу сказати, що питання про все ж таки назальні деконгестанти, тому що це найпоширеніший спосіб відновлення носового дихання. Але Можливо, при частому і тривалому їх застосуванні, і розвиток сухості слизових оболонок, і синдром рикошету, коли є ефект при багатьох втручаннях при багатьох застосуваннях, а потім колись відбувається ситуація, коли на 5 хвилин препарат діє, а потім. Синдром рикошету – це означає, що виникає парадокс. З'являється здебільшого блокада носового дигання, яка вже не може бути знищена будь-яким способом. Ну це звичайно у маленьких дітей. Це наша біль, це отруєння у дітей раннього віку, тому що у перерахунку на кілограм маси тіла маленької дитини при потраплянні навіть стандартної дози судино звужувального препарату, вона отримує дозу у 30 разів більшу, ніж доросла людина, і що може призвести до серйозної медикаментозної інтоксикації навіть не тільки при передозуванні. Можу сказати, що у нас за структурою отруєнь в нашому відділенні токсикології та еферентної терапії лікарні «Ахмадит» Де я працюю, в нас на третьому місці після і навіть діазоліну, такого, наче простенького антиістамінного препарату, стоять назальні деконгестанти. А крім того, є й полівітаміни, коли вони абсолютно не потрібні. Парацетамол і мазь про це вже достатньо відомо. Що можу сказати, що за даними спостереджень інших токсикологічних центрів, при тому ж отруєнню деконгестантами, у нас 2% розвиває тяжкий ступінь інтоксикації. І саме клінічні ознаки такої інтоксикації виникали як від одного до двох введень на добу, так можливо, і при їх тривалому застосуванні. А у дітей Першого року життя симптоми отруєння виникали від одноразового введення навіть двох-трьох крапель препарату, тобто думати і не потрібно цього взагалі робити. Що найменше, якщо можете, уникати взагалі застосування цього, тому що слізова оболонка порожнини носа є першим і найважливішим бар'єром, який перекриває проникнення. І не тільки мікроорганізмів, а й алергенів і так далі, в самій глибокий відділ респіраторного тракту. Тому потрібно, якщо в причасному застосуванні виникає атрофія слизової оболонки, немає вічистого епітелію, немає вік, немає назального транспорту слизу, мікровів, токсинів, пилових часточок і так далі з носових годів. Порушення цього місцевого захисту призводить до глибокого приниження. В клітини слизової оболонки, до звільнення його нуклеїнових кислот від білкових оболонок, внутрішньоклітинного дозрівання і розмноження з подальшим виходом та загибелю таких клітин. При хронічному реніті розвивається стійка інфільтрація і дегенерація, тобто загибель слизової оболонки. Це атрофія, звичайно, це вже не повноцінний епітелій. І для забезпечення ефективного лікування інфекційних захворювань будь-яких рівня дихальних шляхів, і верхніх, і нижніх, слід зупинити вплив різних патогенних факторів на саме клітини сліз оболонки, захистити їх. І для цього в нас існує новий препарат, який можна з повною мірою назвати респіраторним цитопротектором. Це ектобріз, перший на ринку України, оригінальний інгалякційний ектогін. Цей препарат, основний, який діє, він сприяє стабілізації і структуризації молекул води. Він покриває клітини респіраторного тракту особливим гідрокомплексом і тим захищає їх. А, можливо, можу сказати, що він і відновлює слизову оболонку носа, що може свідчити багато клінічних досліджень. От, наприклад, цей комплекс ектоїну з гідрокомплексом допомагає зменшити як бактеріальне, так і вірусне навантаження. Проводилося спеціально у 2018 році таке дослідження, результатом якого було те, що цей комплекс створює захисний бар'єр для слізової оболонки дихальних шляхів, і вже доклінічні дослідження показали захисну дію саме ектоїни проти вірусу простого герпусу, дуже поширеного вірусу у дітей, особливо. І вірусний навантажене, як бачите, за графіком знижувалась на 55%, а в деяких випадках на 90% при зіставленні з дітьми, які не отримували ектоїну. Можу зараз сказати, що. Ектоїн зменшує і запалення, яке відбувається як за рахунок інфекційних факторів або інших проблем, і тому саме зменшує виразність проявів гострої респіраторної вірусної інфекції. Теж проведено дослідження, таке у 2013 році. Результатом якого було зменшення як виразності симптомів синуситу. і це стосувалося абсолютно усіх симптомів і закладення носа, і ринорею, нежиттю, і головного і лицьового болю, і погіршення самакових відчуттів і запахів, в тому числі при застосуванні ектогіну понад Практично 60%. А ендоскопічно носова порожнина показала значне покращення картини слизової оболонки, тому що і набряк слизової оболонки, і секреція слизу, і гіперемія, почервоніння слизової оболонки зменшували, зменшувалися на 58% навіть через вже два тижні. Крім того, дуже серйозний ефект ектоїн робить зволожуючий, Слізову оболонком, що є дуже добрим доповненням до лікування у випадку, якщо ну, внаслідок будь-яких причин потребує дитина деконгестантів. Теж було проведено дослідження: і ктогін в монотерапії, коли він один застосовувався, зменшував сухість слізової оболонки через 7 днів практично наполовину. А якщо ксилометазолін, деконгестант, Разом з ектоїном застосовувався, то разом з тим комбінація їх призвела до поліпшення стану на 32 через ті ж 7 днів. Ну і можу сказати, що включення до лікування ринітів, як гострих, так і хронічних, саме цієї речовини у вигляді ектобріса. Перешкоджає адгезії патогенних агентів на слизову оболонку і вірусів і бактерій, зменшує взагалі симптоми риніту, сприяє зменшенню сухості та відчуття печіння. З боку слизових оболонок носа. І препарат застосовується інгаляційно за допомогою вже відомого вам небулайзера, юлайзер, портативного, до речі, це може бути. І діти застосовують їх з, у, з першого дня народження, а у дорослих це може бути і навіть в межах одного-двох контейнерів два рази на добу. І ви бачите захисну дію з правого боку на знімочку. Як це відбувається. Ну і висновки. Звичайно, маючи такі великі велике різноманіття різних ренітів, диференційний діагноз і визначення провокуючих факторів дуже складним є процесом. Тому дуже важко прогнозувати ефективність того лікування, яке ви призначите. Разом з тим, якщо це буде все ж таки неалергічний реніт. То, звичайно, не існує таких доведених шляхів впливу, може бути починатися. Будемо сподіватися, що може бути дозволене до застосування капсаїцин. Але в будь-якому разі, при будь-якому реніті, можна і особливо потрібно застосовувати засоби елімінаційно-іригаційної терапії, серед яких без сумніву, як буде дуже корисним при ринітах будь-якої етіології. Я вам дуже вдячна за вашу увагу. Дякую. Щиро дякуємо вам. Я заслухався, якщо чесно, і заслухалися наші глядачі. Е, знову ж таки, це е, висловлюється в повідомленнях. Їх надходить велика кількість. Велика подяка за дуже цікаву та актуальну інформацію. Пишуть наші глядачі, тож переказую компліменти на вашу адресу. Дякую. І з вашого дозволу кілька запитань. Да. Перше запитання: як швидко у дітей може розвинутися трофія слизової після застосування декунгестантів? Угу. Дякую за запитання, тому що це дійсно практична ситуація, яка може свідчити про те, як часто стосовуються ті ж деконгестанти. але це залежить звичайно від віку дитини. Звичайно, у дітей першого року життя це виникає дуже швидко. Як отруєння, так і звичайно наслідків більш тривалого застосування, то це, звичайно, може бути і навіть, напевно, місяць безпосереднього застосування. У нас бувають такі матері, які дуже нервують, коли дитина плаче внаслідок закладення носа, і вони не очікують, коли настане. Може, подовжений ефект, через який термін, більш подовжений. І вони починають капати, капати і капати. І вони цим, звичайно, штовхають дитину до отруєння. У дітей більш старшого віку, звичайно, це більш повільно відбувається і через більш тривалий час. Але це може бути індивідуально, це залежить від особливостей анатомічної будови, від функціональних особливостей саме. Слізової оболонки носа наступне запитання про дітей саме першого року життя, чи можна ектобріз застосовувати у дітей першого року життя? Можна з першого дня народження, і це свідчить про те, що дуже безпечний препарат, і я вас закликаю до цього зробити. Тому що якщо наприклад, бачити поряд ставити деконгестанти і ектобріз, то звичайно стільки корисної. Дії від Ектобрісу, і немає абсолютно ніяких побічних реакцій. Олена Миколаївна, Дякую вам, що завітали сьогодні. Дякую. Знаєте, я коли поруч із вами знаходжуся, вже неодноразово це відчуваю. Я якось заспокоююся. Не знаю, чомусь підсвідомо ви так розповідаєте, все доступно, все зрозуміло. Я вам дякую. дякую. за це. Я з багаторічним стажем. Дякую вам. Дякую вам і до нових зустрічей. Обов'язково сподіваюся, на те.